Головна новина дня. Українських пенсіонерів хочуть усіх утилізувати на фронті, навіть старше 70 років. Рада хоче підвищити граничний вік для призову до ЗСУ, зможуть служити чоловіки старше 70 років. Верховна Рада запропонувала підвищити граничний вік для призову до ЗСУ. Якщо депутати підтримують законопроект, служити зможуть і чоловіки віком старше 70 років. В Україні продовжується мобілізація, у рамках якої до армії призивають військовозобов'язаних чоловіків 80-60 років. Народні обранці запропонували зняти обмеження за віком. Наразі у ЗСУ можуть перебувати особи до 65-70 років. Депутати хочуть прибрати віковий поріг, якщо БС має бажання продовжити захист батьківщини. Я так думаю, що усіх пенсіонерів призовуть. Саме так. Тому пенсіонери, якщо ви мене чуєте, збирайте свої речі на кордон з Румунією, Польщею та іншими західними країнами. Негайно і швидко. Або боріться за свої права вже зараз. І виходьте на Майдан проти зеленої чуми. Обирайте, або ви захищаєте свої права, або тікаєте, іншого не дано. Або відправляєтесь на передову. Вам вирішувати. Нагадаємо, що за статтею 22 закону про військовий обов'язок та військову службу граничний вік для військовослужбовців в особливий період становить 60 років для рядового, сержантського і старшинського складу. Зараз не особливий період, а незаконний військовий стан, а також для молодшого та старшого офіцерського складу. 65 років для вищого офіцерського складу. Військовослужбовці можуть продовжити термін служби ще на 5 років, максимум до 70. У парламенті планують усунути ці обмеження. Юридична оцінка ініціативи. От бачите, ось цей псевдоправозахисник хоче вас, пенсіонери, чоловічої статі, всіх утилізувати. Правозахисник Микола Максимов, запам'ятайте цього виродка уважно, повідомив, що на практиці військовослужбовця не звільняють примусово, якщо він хоче продовжити службу після досягнення граничного віку. Питання демобілізації можуть поставити за наявності у нього проблем зі здоров'ям. Однак у більшості випадків цього немає. По-перше, демобілізація проводиться лише на підставі рішення Верховного суду України. І не завжди можна демобілізувати когось, лише за рішенням суду. Багато що зараз роблять депутати, намагаються легалізувати те, що давно відбувається на практиці. Це ж стосується пропозиції щодо зняття обмеження граничного віку для проходження служби в особливий період. Так, а який в нас зараз особливий період? Давайте розбиратися. В нас нема жодного особливого періоду. У нас нема війни, в нас нема жодної агресії юридичної, взагалі нічого нема. То який особливий період? Зрозумійте, панове пенсіонери, якщо ви разом зі мною не будете мене підтримувати, то вас завтра відправлять на забій. У вас є декілька варіантів. Відправитися на забій та померти на передовій. В якості гарматного м'яса на м'ясних штурмах. Або знати свої права та свободи, захищати їх, виходити на акції протесту і сказати ні утилізації, мобілізації. Стоп мобілізація. Або поїхати звідси. У вас є вибір. Панове пенсіонери. Або боротися за всю країну, або померти, або поїхати. Тому думайте.
Я вам пропоную боротися за цю країну і виправляти свої помилки. Ви нам наголосували, тепер потрібно виправляти свої помилки. Раніше повідомлялося, що з 1 жовтня в Україні запроваджують військовий облік для жінок-медиків та фармацевтів. Одні категорії обмежать виїзд за кордон. Я так скажу жінкам-медикам і пенсіонерам. Або ви зараз знайте свої права і свободи разом зі мною, захищаєте їх, влаштовуєте Майдан Зеленському і кажете ні мобілізації. Або вас відправляють на збій, або ви можете поїхати звідси, обирайте, що вам цінніше. Ну, звичайно, напишуть в коментарях, що краще класно поїхати. Але це ж не вихід. Тоді буде означати, що ви здалися самі по собі. Тому обирайте, що вам робити. Кожен обирає сам. Потрібно захищати свої права і свободи. Тому уважно дивіться стосовно цього закону, шановні українці. Стосовно вищого офіцерського складу, не зрозуміло одне. Це буде для рядового сержантського складу чи для вищого офіцерського складу, що старше 70 років навіть зможуть. Але маніпуляція в заголовку. Дивіться, заголовок. Можуть служити чоловіки старше 70 років. Тут також пишеться старше 70 років. Як брешуть взагалі панове журналісти і подачі інформації? Так, до 70 чи старше 70? Ви якось, шановні і нешановні журношлюхи, робіть висновки, те, що ви знімаєте. Тому що не зрозуміло, що ви хочете. Чи до 70 років, чи старше 70 років. Тому що ви просто брешете. І взагалі, закон про військовий обов'язок і військову службу не має нічого спільного, коли введений військовий стан. Діє не цей закон, а закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. А рішенням Полтавського суду він визнаний авторським твором і не є законом. Так і живемо в країні абсурду, тому давайте об'єднуватись. Разом, що пенсіонери, що не пенсіонери, і щось робити з цим недорежимом, і захищати свої права і свободи. Звичайно, ви можете втекти, але це не вихід. Це позиція кожного. Або поїхати, або загинути, як м'ясо на передовій, або боротися за свої права і здобувати волю. Кожен обирає сам свій шлях боротьби. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких направ, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Консультація юридична по темі ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Окрема юридична консультація по ТЦК і СП, коли не будуть працювати норми права, коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Стосовно складності вашого питання по кримінальному процесу і кримінальному праву або кримінальні справи стосовно вас особисто.
Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників. Також становись обов'язково спонсором цього YouTube, TikTok, Instagram каналу. Жми на кнопку «Спонсорство» в описі до цього відео. Обов'язково. Не забувай ставити лайки, репости, коменти, плюсики, а також писати, які ти хочеш бачити теми в наступних відео. Ми обов'язково розглянемо разом з вами ці теми до наступних відео. Також я консультую стосовно, як вести бізнес і водити автомобіль в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом ЄРДПО стосовно ваших контрагентів або будь-яких юридичних осіб, державних установ, недержавних установ. Замовляй обов'язково. Звертайся на електронну пошту academic.lavier.email.proton.me.